Сьогодні 1 квітня, а 1 квітня ми традиційно запускаємо в роботу наші фонтани. Традиційно 1 квітня всі міські фонтани розпочинають роботу. І традиція, на то вони і є традиції, що їх не можна порушувати при будь-яких обставинах. Тому з сьогоднішнього дня комунальне підприємство «Сервісний центр» саме сьогодні, 1 квітня, розпочинає роботу 5 фонтанів по місту. І до 11 квітня буде ще запущено в роботу інші фонтани, відповідно до затвердженого графіку. Хочу вам сказати, шановні одесити, що кожного дня своїм кропітким трудом ми працюємо для того, щоб всі мешканці Одеси, щоб всі інші мешканці міст України, які знайшли притулок в нашому найкращому місті, щоб всі комфортно відчували себе, щоб були надані всім комфортні умови для прожиття. І таким чином наше місто, наше славетне місто Одеса працює на допомогу нашим Збройним силам України, має можливість наближати нашу перемогу. І разом з вами наша Україна переможе. Слава нації! Ми всіх переможемо!